Зморшки на обличчі – перша і помітна ознака старіння. Хоча причиною їх появи може бути не лише вік, наприклад, дуже активна міміка. Але в будь-якому випадку вони помітно впливають на зовнішність. І аби звести зморшки до мінімуму, таке бажання виникає, мабуть, у кожної жінки та, в принципі, і в чоловіка. Ще в стародавньому Римі використовували різні олії і маски для покращення стану шкіри. Ну, згадаємо відому маску з молоком і медом Клеопатри. Сьогодні ж для цього існує різні засоби, методи, починаючи від звичайного банального масажу і до таких кардинальних, як пластичні операції. Ну, кожен із цих методів має свої протипоказання, свої особливості застосування, і розібратися в цьому буває досить складно, але, в принципі, це можна зробити. І сьогодні із гостею нашої студії, косметологом Валентиною Сіденко, ми поговоримо про два методи, які покликані покращити стан шкіри. Це біоревіталізація і карбоксітерапія. Отже, доброго ранку. Доброго ранку. Пані Валентино, біоревіталізація і карбоксітерапія, що це таке? Це дві, в принципі, кардинально різні методики, але вони діють десь схоже одна до іншої. І на сьогоднішній день вони досить актуальні, так як у нас закінчився такий сонячний активний період. Літній період, коли наша шкіра виснажена від сонця, літнього вітру, висушена, і вони обидві допомагають нашій шкірі відновити свій тургор, свою еластичність, покращити, наповнитись водою і стати більш гарною вже на осінь і зиму. Ну, якщо говорити, давайте почнемо із біоревіталізації. В чому полягає її суть? Біоревіталізація – це процедура введення гіалуронової кислоти за допомогою ін'єкцій безпосередньо в глиб шкіри. Гіалуронова кислота в нашій шкірі, значить, її функція утримання води в шкірі. І з віком або в шкірі, яка є досить сухою, цієї кислоти недостатньо, тому ми вводимо її штучним методом за допомогою ін'єкцій. Вона притягує воду, одна молекула гіалуронової кислоти притягує до 500 молекул води і отримує їх в шкірі. Відповідно до цього шкіра наповнюється водою, стає більш, скажімо так, еластичною, упругою, мілкі зморшки розгладжуються, так? Тобто вона набуває абсолютно інших якостей. Як часто потрібно проводити цю процедуру, скільки тримається ефект? Процедуру біоревіталізації в залежності від віку жінки, від типу шкіри, від якихось таких, скажімо так, проблем, з якими вона звернулася до кабінету дерматокосметолога, потрібно проводити індивідуально, але в середньому це від 2 до 4 процедур з проміжком в 2-3 тижні, раз в півроку. Можуть бути додаткові реабілітаційні процедурки в проміжках, да, в залежності від того, що сталося з шкірою жінки, можливо, перехворіла чи з'їздила додатково там зимою на літній курорт, так? Можемо додаткову процедурку провести, але такі базові – це раз в півроку від 2 до 4 процедур. Ну, препарати гіалуронової кислоти, вони ще впливають на роботу стальних залоз, наскільки я знаю. Так. Так? Чи може така процедура бути показана людям, які мають проблеми із жирністю шкіри, ну, яка, коли в них шкіра надмірно масна? Ну, я скажу так, вона не вирішує проблему, так, повністю зміни типу шкіри чи повністю забрати жирні шкіри, тому що жирна шкіра – це теж якісь порушення в організмі, і потрібно розглядати не тільки шкіру в даній ситуації, а й образ життя, внутрішнє здоров'я людини, інші проблеми. Але ситуацію на шкірі вона буде покращувати. Хоча тут, як ми говорили про карбоксітерапію, тут навіть більше роль зіграє карбоксітерапія, як на мій погляд, тому що вона має свої впливи на шкіру і може краще відрегулювати роботу сальних залоз. Отак ми вже і перейшли до карбоксітерапії. В чому її суть? Процедура є не ін'єкційна, так як у нас не всі жінки хочуть, да, робити ін'єкції, так всі активно цим до цього прибігають, тому це така активна косметологічна неінвазивна процедура, яка в шкірі викликає, за допомогою нанесення певних препаратів на шкіру, ці препарати викликають викид молекулярного вуглекислого газу,
тканини шкіри. І наша шкіра, наш організм сприймає це як кисневе голодування. У відповідь на кисневе голодування посилюється кровообіг, покращується різкий такий приток кисню до шкіри, покращуються всі наші обмінні процеси, що відповідно буде, скажімо так, давати такий активний, гарний ефект на нашу шкіру. Тобто шкіра зразу покращить свій зовнішній вигляд, покращиться колір шкіри, рельєф шкіри, еластичні шкіри, покращиться робота сальних залоз, так як ми говорили про сальні залози. Ну і багато-багато інших нюансів. І цю процедуру ми можемо використовувати дуже в широких показаннях при коректуванні різних станів шкіри, при лікуванні різних, скажімо так, захворювань або їх наслідків на шкірі, і постакне, і пігментні моменти, коли жінка не справляється, да, з активною пігментацією на шкірі, і вікові моменти, і сухі шкіри. Дуже багато показань до цієї процедури. В залежності, які ми будемо підключати препарати цю процедуру, ми можемо, скажімо так, варіювати і в ту сторону, і в ту сторону, і лікувати якісь моменти. Ну, а навіть ті, хто не боїться ін'єкцій і робить біоревіталізацію, чи можна, ну, не то, що поєднувати, а робити періодично ці дві процедури? Ой, то це буде взагалі прекрасно. Тому що і одна, і друга процедура має такий мощний вплив на шкіру, і якщо їх поєднати, я вважаю, що це буде взагалі один із кращих таких відновлювальних методик, які ми можемо використовувати в кабінеті косметолога для швидкої реабілітації шкіри і швидкого покращення. Ви казали, що бажано робити ці процедури уже в період, коли сонце не таке активне, так? Ну, взагалі, і ту процедуру можна робити протягом всього року. Просто потрібно розуміти, що в більш активний сонячний період після виходу з кабінету косметолога потрібно нанести сонцезахисні крема, тому що там є моменти абразії на шкіри, тобто моменти пошкодження деякі, да, шкіри. Так як при біоревіталізації це буде ін'єкції, які будуть залишати після себе мікротравму на шкірі, і треба до 3 днів, щоб вона зажила, тому потрібно біля 3 днів користування сонцезахисними кремами. А карбокситерапія, там використовуються невеликі кислотні такі коктейлі, які теж в якийсь час потребують сонцезахисного. Ну, це все вам розкаже ваш косметолог в вашому кабінеті. Я думаю, що всі про це будуть знати. А чи бувають протипоказання до цих процедур? Так, до цих процедур, звичайно, є протипоказання, хоча їх спектр не є дуже досить широким, тому що процедури гарно переносяться шкірою і, в принципі, з якогось такого активного негативного впливу, в принципі, на організм не мають. Ну, класичне протипоказання – це жінки, які вагітні і кормлять груддю, просто з цілею не нашкодь. І емоційно, і психологічно, в першу чергу, не нашкодити жінці. Друге – це якісь гострі інфекційні, в тому числі респіраторні захворювання, звичайно, так? Гострі інфекційні захворювання, які знаходяться на шкірі, в зоні, де ми будемо працювати, теж ми не можемо працювати при такій ситуації. Ну і, в принципі, можливо, онкозахворювання, так, якісь серйозні захворювання, де ми також не повинні нашкодити і зробити якусь лишню ініціацію. Тобто, такого випадку можна проконсультувати з лікарем? Звичайно, завжди перед любою процедурою, в першу чергу, є попередня консультація з лікарем-дерматокосметологом, який скаже, потрібно вам, не потрібно, і в якому стані потрібно приходити на цю процедуру. Ну, а з якого віку вже можна замислюватися про ці процедури? Ну, скажу так, карбокситерапія, мабуть, не має обмежень, вона може використовуватись в будь-якому віці. Просто, скажімо так, молодому, в такому до 15-16 років, можливо, необхідності такої немає. Хіба що тільки, коли лікуємо акне. Так, акне, постакневий період, в принципі, теж ми можемо це розглядати. З приводу біоревіталізації також можна використовувати в багатьох ситуаціях, в будь-якому практично віці, починаючи з 16 років, тому що наша шкіра, дуже гарно вона допомагає шкірі, яка є досить сухою, а це може бути і в молодому віці. Да? Тому таких дуже кардинальних обмежень немає. А чи впливає вік на те, наскільки ефективною ця процедура буде, наскільки вона помітна відіб'ється на стані шкіри і як довго триватиме ефект?
Ну, на це впливає, мабуть, не вік, на це впливає більше стан здоров'я шкіри, здоров'я людини, яка звернулася до косметолога. І тут ми вже в залежності від того, що ми бачимо на шкірі, як ми бачимо процеси, які на ній проходять, орієнтуємо людину на ту чи іншу кількість процедур, яка необхідна конкретно для неї і яка допоможе справитись з тою чи іншою проблемою. Вік тут не так грає роль, хоч ми розуміємо, що з віком наші всі обмінні процеси стають більш повільними, їх треба більш активно стимулювати для того, щоб виглядати краще. Але в різної людини це може бути по-різному, в залежності від обміну і роботи внутрішніх органів. Ще хотіла запитати, на що варто звернути увагу, якщо людина вирішила скористатися таким методом? Можливо, чи потрібна якась попередня підготовка? Чи потім уже у догляді? Чи варто якось комплексно якось до цього підійти? Ну, попередня підготовка, знову ж таки, якщо вона є необхідною, вона оговорюється безпосередньо лікар-пацієнт, так? Вона там конкретно до шкіри, ми даємо конкретні поради. А що стосовно реабілітації, в принципі, після біорівіталізації, реабілітація – це загоєння наших мікротравм на шкірі, так? І, можливо, якоїсь легкої гіперемії, яка виникла після процедурки. І після процедури залишається там в залежності від 1 до 3 діб невеликі папули, ми повинні розуміти. Чим щільніший препарат, тим, можливо, довше папулка буде знаходитись на шкірі, тому ми повинні розуміти, можливо, якийсь час там, перед вихідними зробити цю процедуру, так, щоб в понеділок була шкіра вже гарно відновленою. От, ну, в принципі. А для тих, хто ще з цим не стикався, і якою є кількість ін'єкцій при біоревіталізації, чи впливає це, ця кількість виходить із стану шкіри, наприклад? Ви маєте на увазі кількість процесів процедури? Так, однієї процедури. Ну, методик проведення процедури є, декілька, вони є різні, є більш мікропапульні, макропапульні, там, в залежності від того, що ми хочемо зробити, ми використовуємо ту чи іншу методику. Там є ще інші лінійні методики, тобто це вже знову ж таки вирішує лікар, який проводить. В загальному, в принципі, скажімо так, активність проколів – це все обличчя. Хоча може бути таке, що ми працюємо тільки з якоюсь зоною обличчя, тільки зоною очей, наприклад, да? Чи ми працюємо там зоною шиї, тому що нам треба зараз вирішити якусь проблему на шиї. Тому це може бути так. Кількість ін'єкцій – це вже буде від методики, яку вибрав лікар, і від об'єму препарату, який нам потрібно ввести. Ну, ви спостерігаєте за пацієнтками. Як вони зазвичай переносять цю процедуру? Ну, процедура не дуже приємна, звичайно, але попередньо шкіра знеболюється. Так? Для того, ми наносимо аплікаційну анестезійку на шкіру на якийсь певний час, яка зменшує ці болєві відчуття, які нам дають наші дітей. Але краса потребує жертовності, так? Ну, зато при тому карбоксотерапія є абсолютно безболючою процедурою. Вона є дуже комфортною, її навіть можна назвати релаксаційною процедурою в кабінеті дерматокосметолога, яких буває досить мало. Цих процедур, в основному, вони є більш... все-таки з якимись такими неприємними відчуттями. Ну, карбоксотерапія – це релакс-процедура. Її досить гарно можна використовувати перед виходом десь на якісь мероприємства. Це як така презентаційна процедура. Експрес-процедура, яка швидко відновлює шкіру, дає шкірі швидкий блиск, гарну еластичність. І жінка після цієї процедури зразу має зовсім інший сяючий такий. Та жінки взагалі такі створіння, які заради краси готові потерпіти навіть якісь незручності. Так? Ми дякуємо за цю розмову, за те, що познайомили нас із особливостями таких процедур, як біоревіталізація та карбоксотерапія. Ми ж про